Рома. Добре, прямо. Віч на пам'ять чоловік. Ось там з ротиком когось махнуло. Не розумію вашої радості. Людина вмерла, дайте витрити, ну. Все, дай з Богом спочивай. Со святими упокой, Господи, вічна я пам'ять. Тихо. Вічна я пам'ять. Добре, п'ємо. Давай. Вічна я і много я. Анечка. Слухай, пий, ти не годин, всі напити, я так бачу.